Коломийщину відвідали посли Македонії та Хорватії, а також велика група бізнесменів із Сербії. У конференц-залі Національного музею мистецтва Гуцульщини та Покуття гості із Балкан зустрілися із керівництвом міста, району та області. Запросили на зустріч і бізнесменів Покутського краю. Про що говорили на брифінгу, знає Богдан Малецький. Це вже не перший приїзд до Коломиї посла Македонії Атос Писановський. Однак цього разу він запросив до міста над прутом ще й посла Хорватії Желько Крінічича. А також бізнесменів із Сербії. Гостей зустрічали перший заступник голови облдержадміністрації Василь Плав'юк, голова Коломийської районної адміністрації Михайло Негрич та міський голова Ігор Слюзар. На початку зустрічі Василь Плав'юк зазначив, що Прикарпаття завжди готове до співпраці із дружніми балканськими країнами. Від імені голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка дозвольте вам вас привітати, побажати вам плідної співпраці. Праці на теренах Прикарпаття. Ми готові вам з вами поділитися нашими здобутками, готові вислухати ваші пропозиції. І, як говорить наш губернатор, спільно зробити щось хороше для наших народів. Підтримав його і голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич. Він розповів, що колись наші фірми вже співпрацювали із хорватськими виробниками. Однак тепер партнерських відносин немає. Желько Крінічич пообіцяв посприяти у відновленні зв'язків між двома дружніми народами. А Михайло Негрич зазначив, що Коломийщина завжди раду буде зустрічати гостей. Міський голова Ігор Слюзар запросив інвесторів-виробничників також до Коломиї. Ми колись працювали з фірмою Кутіво повністю на Коломийський район. Ми брали насіння кукурудзи у вас, КВС-овське. Це був 98-99 роки. І в майбутньому ми можемо працювати по насінню, якщо є по сільському господарству, як кукурудза, так і пшениця. Ми готові зустрітися з аграрниками нашого району. Місто Коломия за Радянського Союзу було великим промисловим центром. На жаль, так склалося, що в перше десятиліття не зберегли виробництво, і ми зараз можемо похвалитися тільки великими вільними виробничими площами, тобто як інтерес для інвестицій. Ми маємо вільних 40 тисяч метрів квадратних виробничих площ на різних старих підприємств. Нам потрібні інвестиції влити нову кров в виробництво. Обидва посли щиро дякували господарям за можливість відвідати Покутську та Гуцульську землі. Вони висловили сподівання, що співпраця між Прикарпаттям, Македонією, Хорватією та Сербією з року в рік зростатиме. І це принесе вигоду всім чотирьом народам. Благодарючи позиву мого дорогого приятеля, дякуючи запрошенню моїх давніх приятелів з Коломийщини Василя Мацьківа та Богдана, які мені багато розповідали про цей прекрасний край, я змушений був приїхати, щоб пересвідчитися у правдивості їхніх слів. І після цього я не лише переконався, що це правда, але й кажу, що на 20% я вже гуцул. І тому я всім своїм друзям і приятелям порадив відвідати цей край. А на закінчення хотів би сказати, що я сподіваюся на розвиток відносин між Прикарпаттям та балканськими країнами. Добра сурання ізмеджу овок регіону Івана Франковська, Коломія з нашим державами на Балкану. Дозволите десь, скажімо, мою особливу захвальність, що ви нас ваку топу прийняли. Хочу подякувати вам за теплі слова. На відміну від мого приятеля Ацо, у нас немає ще представництва на Західній Україні. Але ми сподіваємося, що з допомогою ваших властей воно скоро з'явиться. І тому я, як і мій колега, впевнений, що ми працюватимемо лише для співпраці з вашим регіоном. І я обов'язково про це проінформую мій уряд. Ово діло України і дати вам знання, коли респектуємо везе, яке маємо і яке нам заєднічки. Разом із високоповажними послами в Коломию приїхав і заступник міністра лісового господарства Македонії. Він поспілкувався з керівником Коломийського держлісгоспу, а бізнесмени із Сербії запропонували започаткувати на Коломийщині і виноробну промисловість. На закінчення зустрічі гості оглянули ще експозицію музею Гуцульщини та Покуття. Богдан Малецький, Сергій Куриляк, програма «Події НТК».